Ну, а на Київщині сьогодні відбувся черговий випуск спецпризначенців корпусу оперативно-раптової дії – КОРДУ. 26 бійців, які пройшли спеціальну підготовку, служитимуть в 10 областях. Також кордівці отримали сьогодні 11 нових автомобілів від американських партнерів, розповідає Василь Саф'янюк. Ось так швидко, ефектно, а головне – ефективно працює спецпідрозділ поліції КОРД. Цей показовий виступ – своєрідний фінал двомісячних навчань, які проходили 40 кандидатів у спецпризначенці. Окрім фізичної та психологічної підготовки і п'ятидобового курсу виживання, поліцейські, які вирішили стати спецпризначенцями, вивчали законодавство, тактику проведення спецоперацій, медицину. Разом з українськими інструкторами їх муштрували і американські. Ми взяли деякі напрямки їхньої підготовки, методичний підхід більше взяли, планування спецоперацій. Тактичну медицину, тактичну підготовку як на відкритій місцевості, так і в закритій місцевості. Разом із поліцейськими тренування проходять і спеціальні бойові собаки. Ось цей чорний красень Шерхан вже має досвід кількох спецоперацій. Його напарник чотирилапим побратимом задоволений. Каже, реакція цієї німецької вівчарки допомагає виграти долі секунди і нейтралізувати злочинця. І вже кілька років вони з Шерханом не розлив вода. Да, і вдома, і на роботі, везде зі мною. В відпуск я йду, і він зі мною в відпуск. Пишем рапорт, что на него, что на меня. Получают еду, получают витамины, все получают в кіновському центрі. Сертифікати про проходження навчання та зарахування до КОРДУ разом із очільником МВС спецпризначенцям вручала і посол США в Україні Марія Іванович. Під час церемонії вона заявила, що Україна досягла вражаючого прогресу в реформуванні правоохоронного сектора. Ми раді вітати вас із тим прогресом, якого вам вдалося досягнути під час реформи правоохоронної системи. Ми пишаємося нашим партнерством. Сьогодні ще один етап нашої спільної мети – створення спеціально відібраних, добре оснащених спецпідрозділів по всій Україні. Нині підрозділи КОРДУ є в кожній області, але набір рекрутів не припиняється. За 3 роки із 7 000 кандидатів відібрали понад 500 поліцейських. Робота спецпризначенців небезпечна і вкрай важка. Тому і держава дбати про них має особливо, вважає міністр. От в цьому визов – це проблема. Іменно тому ми говоримо про адекватній заробітній платі, щоб у кордовця була заробітна плата не як у водителя хлібовозки, зі всім уваженням, а все-таки кілька вище. І ми говоримо про спеціальній програмі іпотеки для поліцейських з високим риском. Василь Саф'янюк, Віктор Зеленков, «Факти», ICTV.